Усім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. У попередніх відео я робила огляди на різноманітні криптовалютні платформи, які охоплюють різні сфери нашого життя, починаючи від розваг, завершуючи інвестиційними інструментами. Проте сьогодні тема нашого випуску дещо інша. У цьому відео я пропоную поговорити про унікальний блокчейн під назвою Chiblockchain, розглянути його ключові особливості та переваги, а також порівняти його із найбільш популярними на даний момент блокчейнами. Тож давайте почнемо. Перш за все, я хочу нагадати, що блокчейн – це розподілена мережа з вузлами, незалежними від єдиного центру, що утворюють автономну систему зберігання даних. Кожен блок у блокчейні містить дані про попередні блоки, і таким чином вся система об'єднується у мережу і забезпечує цілісність даних всередині неї. Внесення змін до будь-якого попереднього блоку в ланцюжку вимагає повторного майнінгу, не лише блоку зі зміною, а й усіх блоків, які йдуть після нього. Дані про транзакції та дії в мережі анонімізовані, що забезпечує анонімність власників криптовалюти. Давайте повернемося безпосередньо до теми нашого відео. Я пропоную перейти до офіційного сайту платформи, щоб дослідити її більш детально. Chiblockchain – це відносно новий гравець у сфері блокчейн-технологій. Але за короткий проміжок часу йому вдалося здобути чималу популярність, тож доречно буде дати визначення даному явищу. Chiblockchain – це складний блокчейн першого рівня із функціональністю смарт-контрактів, де користувачі можуть створювати свої децентралізовані додатки або токени відповідно до стандартів протоколу Chi20. Іншими словами, він є повністю децентралізованим та загальнодоступним блокчейном із відкритим вихідним кодом, що збудований з використанням Hyperledger BESO і позиціонується для Web 3.0, мета всесвітів NFT та DeFi. Chiblockchain є справжнім вбивцею Ethereum і здатний обробляти у 100 разів більше транзакцій у секунду, ніж даний блокчейн. До того ж, Chiblockchain має у 1000 разів нижчу комісію за транзакції, що забезпечує набагато нижчий рівень прослизання у всіх випадках використання. Зараз я пропоную познайомитись із командою Chiblockchain. Відомо, що вона складається із 80 розробників та підтримується 3 крупними венчурними фондами. Проте при цьому воліє залишатися анонімною. Але мені все ж вдалося дізнатися, що одним із частних інвесторів є компанія Enrich Capitis Leyson. Давайте розглянемо нативний токен Chiblockchain під назвою Chi. Загальний запас токену складає 150 мільйонів монет, що будуть видобуті протягом приблизно 100 років. Потрібно зауважити, що Chiblockchain є дійсно децентралізованим, оскільки ICO не проводилось. Тож користувачі можуть отримати токен платформи лише шляхом купівлі на біржі або майнингу. Наразі винагорода за майнінг складає 2 чі за блок, але згодом зменшуватиметься до 200 чі, залежно від підвищення складності видобутку токенів. До речі, користувачі можуть добувати токени самостійно, використовуючи власні потужності, або ж долучитися до майнінгових пулів чи майнінг. Щодо купівлі токену на біржах, придбати його можна на таких платформах, як DigiPhoenix, P2B, Bitmart, XT.com, а також Gate.io, Bybit та Mexi. Хочу зауважити, що Chiblockchain охоплює цілу екосистему. Проте сьогодні я хочу звернути увагу лише на один із її компонентів, а саме децентралізовану біржу та простий генератор токенів Chi-DEX. Дана біржа дещо схожа на Uniswap, але на відміну від неї створена на блокчейні Chi. Пропонує значно нижчі комісії за транзакції та зручний засіб створення власних токенів. Протокол значно полегшує автоматичні транзакції між токенами криптовалюти в блокчейні, щоб створити ліквідність для токенів без участі третіх осіб. Chi-DEX знімає комісію за SOP у розмірі 0,3% за торгівлю на платформі. Дохід, отриманий від комісії, розподіляється між поставниками ліквідності залежно від їх внеску в пул ліквідності. У платформи є власний токен Chi-DEX, загальна сума якого складає 21 мільярд монет. До речі, користувачі, які розміщують 30 тисяч токенів Chi, отримують значно нижчу комісію. Для ставки не існує мінімального порогу, а винагорода API є динамічною і зменшуватиметься залежно від того, як збільшуватиметься кількість ставок на біржі. Проте існує мінімум, необхідний для стейкінга, який складає 20 тисяч Chi. Розділ Liquidity призначений для нових токенів, створених користувачами. Платформа пропонує різноманітні функції для створення токенів за лічені хвилини. Chi-DEX пропонує зовнішній інтерфейс для покращення дизайну, а також додасть графіки токенів уже за 2 тижні. Chi-DEX має усі переваги децентралізованої біржі, а саме використання смарт-контрактів, які замінюють посередників і здатні замінити усю банківську систему
за рахунок автоматизації функцій. Крім того, DX мають ширший вибір активів. Наприклад, більшість альткоїнів доступні лише на децентралізованих біржах, де транзакції P2P можуть відбуватись без великих об'ємів торгівлі. Це надає більше можливостей для використання цифрових активів і розширює доступ до фінансових послуг. До того ж, DX не зберігає ваші дані, а отже, ймовірність того, що вони потраплять у руки шахраїв та хакерів, значно нижча. Ви можете скористатись послугами банкінгу Vortex, який забезпечує значно дешевші грошові перекази у партнерстві з MTN із 200 мільйонами користувачів. Запуск відбудеться уже у першому кварталі 2023 року. Крім того, вам доступний Chi Web3, який являє собою просте у використанні гаманець, що дозволяє зберігати NFT, купувати та продавати криптовалюту і так далі. Додаток гаманця буде доступний у вигляді мобільної версії для iOS та Android. Для налаштування гаманця у мережі Chi вам необхідно перейти до налаштувань мережі MetaMask і вписати параметри, що відображені на ваших екранах. На думку популярних зарубіжних ЗМІ, Chi блокчейн є дуже перспективною платформою із величезним потенціалом зростання. Про проект писали такі видання, як Yahoo Finance та Crypto News. За словами останнього, Chi має у 10 разів вищий функціонал, ніж біткоін, та може зрости до 3000 доларів за токен. Щодо мене, я вважаю, що Chi блокчейн – це один із недооцінених блокчейнів, що має величезні перспективи. Chi блокчейн активно розвиває свої соціальні мережі та намагається привернути до себе увагу суспільства. Ви можете долучитися до обговорення блокчейну на Reddit та у Discord, або ж підписатись на офіційні сторінки Chi блокчейн у інших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете в описі під даним відео. Саме там ви знайдете більше інформації про екосистему Chi блокчейн та її діяльність, тож обов'язково підписуйтесь та долучайтесь до спільноти Chi. Chi блокчейн – це один із найперспективніших та найцікавіших блокчейнів, який пропонує власну екосистему, що знайде застосування у різних сферах нашого життя. Проєкт продовжує активно розвиватись і, на мою думку, дійсно заслуговує на вашу увагу. Якщо вас зацікавив даний проєкт, ви можете знайти більше інформації про нього за посиланнями під цим відео. Якщо даний випуск був цікавим для вас, підтримайте його лайком та поділіться своєю думкою про Chi блокчейн у коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!